невигадана історія про війну на Донбасі. Вона – волонтерка Анастасія Старожицька. Він – доброволець Валерій Лавренов. З перших днів антитерористичної операції закоханих спіткала розлука. Пара заприсяглася розповідати одна одному все. Однак гірка правда виявилася надто важкою, аби прийняти її. Потім були обстріли, поранення, Іловайський котел, смерть побратимів. Ці події назавжди змінили Лавра. Навіть повернувшись цілим і неушкодженим, він так і не зміг вирватися з міцних обіймів війни. Дочка, колечко. Документальна стрічка «Війна химер» відкрила фестиваль до Кудес в Івано-Франківську. Фільм знімали Анастасія та Марія Старожицькі. До стрічки увійшли також кадри з мобільних телефонів бійців та військових фотографів. Учасник АТО Ігор Чернецький познайомився з творцями фільму на Майдані. Так як Анастасія і Лавр, і на той час вони вже якби так були більше, ніж дружні стосунки. В принципі, Анастасія з своєю мамою, з Марією, вони так і за ним і поїхали. Вони його по телефону виводили. Саме вони знайшли людину, яка могла його групу вивезти по телефону з оточення з Іловайська. Потім вони поїхали на схід разом. Ну і до теперішнього часу вони постійно разом. От сьогодні буквально з ним вже розмовляв. Десь такі фільми зорієнтовані, от як і цей фільм, вони зорієнтовані на те, щоб показати пересічному глядачу, от як воно все відбувалося, як воно там було. Для мене, ну звісно, переживати це ще раз, воно трошки шкребе, тому що, ну, якщо брати Іловайськ, то там дуже багато моїх побратимів і моїх друзів, знайомих загинуло. Наступна стрічка для перегляду – процес «Російська держава проти Олега Сенцова». Фільм про українського кінорежисера, котрого ув'язнив путінський режим через власні політичні переконання. Олег, звичайно, проти окупації Криму, він активно проти цього виступав, але справа повністю сфабрикована проти нього. Ще є понад 30 українців, які перебувають у засінках російської в'язниці, власне, і їх теж ми повинні пам'ятати і знати, що їх там катують, вибиваючи зізнання у тому, чого вони насправді не робили. Це 10-й ювілейний мандрівний фестиваль «Докудейс» в Івано-Франківську. Він триватиме до кінця тижня. Основний лейтмотив документальних стрічок – воєнна тематика, з часів національно-визвольної боротьби до сьогодення, а також історичний нарис про Туреччину та урбаністичну окупацію архітектурної спадщини українських міст. Тому що ми використовуємо документальне кіно як інструмент освіти. Освіти з прав людини, освіти загалом громадянської активності і освіти того, як потрібно бути таким дієвим, настільки дієвим, щоб країна, в якій ми живемо, розвивалася саме так, як ми цього хочемо. Це ми учимо на прикладі інших країн, на прикладі історії окремих людей і на прикладі, звичайно, України, які зображені у документальних стрічках. Після перегляду кінострічок глядачі спілкувалися з творцями документального кіно, а також очевидцями трагічних подій на сході України. Віра Лучин, Мирон Василик, новини на Вежі.